Алло, чуєш, Петрович? Потрібно, щоб ти мене прикрив. Да, Вітя. Як це так прикрити? Та я вчора трохи забухав на роботі. І лишився на ніч. А жінці не хочу казати. Скажи, що я в тебе ночував, і ми з тобою дивились футбол. Понятно. Ну добре, добре. З мене пиво. Давай. Давай. О, мать, я вже вдома. О, невже? Заявився, не запилився. Ну, і де сволота був цілу ніч? Я тобі не встиг сказати. Я був Петровича вчора цілий вечір. Ми дивились футбол. Петровича? Точно? Не віриш, позвони до нього. Зараз я позвоню. Алло, привіт, Петрович. Алло, привіт, кума. Петрович, а скажи, Вітя був в тебе цілу ніч? Ні, не було в мене Віті. Знаю точно, що бухав цілу ніч на роботі. І ще чув, що дівки там були. Навіть так? Отак. Все, давай, один-один. Будеш знати, як карти мене вигравати. Ну, от бачиш, що він сказав? Віриш тепер? Ну що я можу тобі сказати? Кабздець тобі. Сухий закон тепер в тебе буде. Поняв? От Петрович, блядь.